Ізраїль вдарив по багатолюдному південному передмісті Бейрута, столиці Лівану, повідомляють ЗМІ з посиланням на дані ізраїльської армії. Міністерство охорони здоров'я Лівану повідомило, що внаслідок атаки щонайменше троє людей загинули та ще 17 поранені. Хезбола повідомило, що в результаті ізраїльського удару в Бейрутському районі Дахія загинув Ібрагім Акіл, старший командир елітного підрозділу терористичного угрупування «Радван». Це другий командувач Збройними силами Хезболи після Фуада Шукра, якого Ізраїль ліквідував у Бейруті 30 липня.